У міському краєзнавчому музеї імені Лазаревського відбулось відкриття виставки озброєння та спорядження протидіючих сторін часів Другої світової війни із приватної колекції Олександра Акуліча. Слово «війна» відгукується в кожному серці пекучим болем і тривогою. Війна приносить непоправні втрати, але вона підносить нам і певні уроки. Минуле України – це суцільна боротьба нації за створення власної держави. Тому сьогодні, у такі скрутні для країни часи, ми повинні згадати помилки минулого, щоб не повторити їх у майбутньому. Український народ є нащадком славетного покоління героїв, які виборювали для нас право на існування. Тому ми безмежно вдячні кожному солдатові, кожному учаснику визвольного руху, кожному герою, які пожертвували своїм життям заради нашого благополуччя, свободи і миру. Нехай пам'ять про їхні подвиги живе в кожному нашому серці і в прийдешніх поколіннях. Ну а тепер хочу вручити подяку організаторові цієї чудової виставки під назвою «Пам'ятати заради майбутнього» Акулічу Олександру Вікторовичу. І нових таких виставок побільше. Ця виставка присвячена Дню пам'яті та примирення між протибуючими сторонами. І вона є благодійною, тому як кажуть, без горя нема щастя. Без прийняття бюджету цієї виставки, напевно, би не було. Тому що ця виставка є для збору коштів на відновлення німецького бункеру, що знаходиться на території музею авіації в місті Конотоп. Це є один із унікальних фортифікаційних споріт, що є на території Європи. Такий же самий бункер знаходиться в Кенінсбергі, в нинішньому Калінінграді. І ми плануємо зібрати кошти і відтворити весь внутрішній інтер'єр, який був під час Другої світової війни з 42 по 44 рік, коли він використовувався спочатку німецькими військами, потім використовувався радянськими військами. Також сказати за цю виставку, тут представлені всі діючі кадрової армії. Це Червоної армії, Вермахту, потім Британії та США. Тут є унікальні експонати, які мають свою історію і є унікальними для нашого регіону. Збирав я їх поступово. Це все почалося досить давно. Я був ще малим, мені знайшов на подвір'ї гільзу. І з цього все почалося. Потім я почав займатися реконструкторською діяльністю та пошуковою діяльністю. І це все збиралося поступово. І спочатку це Червона армія була, потім мені стало цікаво, як воно було в інших арміях світу, це США та Британія. І дуже велику колекцію лічних вещей зібрав по цим арміям, які були в карманах однострою британських військ, військових США, військових Німеччини. Також представлені тут нагороди, документи, які відображають той час і є частинами того протидіючого між режимами всіх цих країн. Колись країни ці були друг з другом браття, потім ворогували. Це було з усіма цими країнами, що тут представлені. І, на жаль, і зараз таке ж саме становище, те, що були браття, тепер і почалася війна. Тому потрібно пам'ятати про ті війни, які сталися, і чому вони сталися. І починати примирення потрібно як себе, і примирення до інших людей. І ніколи не забувати про те, що відбувалося 70, більше, ніж уже 70 років. І щоб воно не повторялося знову.